Жіноча міць. Її напередодні продемонструвала черкаська спортсменка Ксенія Прохорова. Дівчина гучно заявила про себе на Кубку України з класичного жиму пауліфтингу серед жінок, інформує управління у справах сім'ї, молоді та спорту Черкаської обласної державної адміністрації. За нагороди престижного чемпіонату змагалися атлетки з 11 областей. Наша землячка обстоювала честь Черкащини у жимі. Черкащанка вагою у 62 кілограми спромоглася осилити піднімання 85. Відтак, Ксенія Прохорова у своїй категорії посіла першу сходинку всеукраїнського п'єдесталу найсильніших жінок країни.